Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ірину Фаріон завжди боялися вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Але вона не боялася нікого і нічого. Саме ця твердість і непохитність, ідея величі української нації, яку сповідувала наша спосестра, тепер укріпить нас всіх та допоможе перемогти. Говорить Ітя Гнебука, далі мовою оригіналу. Той постріл тобі в скроню. Це не був постріл в тебе. Це був постріл в українську націю, яку ти понад усе любила і намагалася достукатися до серця кожного українця. Хто ми є, чиї ми діти, і який завтрашній день? Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого. Що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли. Тому що та ідея, яку сповідувала ти, ідея величі української нації, яка для нас усіх є основою нашого життя, ця ідея, яка сьогодні скроплена кров'ю, вона дасть можливість завтра, завдяки тобі, укріпити нас усіх і перемогти, здобути ті звитяги, про які ти мріяла. В той же час, на думку Леонова, найімовірнішими версіями вбивства Ірини Фаріон можуть бути або російський слід, або особиста неприязнь. Будемо чесними, Ірина Фаріон хоч і критикувала дуже багатьох політиків, але все ж таки це відбувалося протягом років і до цього не було жодних ексцесів, тобто щонайменше для українського політикуму. Це не характерно, це не було реакцією з боку саме українського політикуму. Офісне мишеня, пише Зеленська Єрмаки, знали, що як до них ставляться націоналісти та прості українці. Для політики Фаріон ворогом номер один не була, адже такою вона була все своє життя. Сама ж Фаріон, що за місяць, що за день, що за годину до смерті, твердо відстоювала свою позицію, як от на цьому відео. Зеленський не носить в собі україноцентричних переконань і не може їх в собі носити. Для Зеленського українська культура завжди була чужою. Для Зеленського прізвище Степана Бандери викликало безпрецедентне відторгнення. Я назву про ці кілька законів, які свідчать про те, що нас чекають дуже непрості часи. Навіть тоді, коли в нас буде мир. Дай Боже, аби цей мир не був страшніший за війну. В оргії задоволення спільного проголосували за продаж землі сільськогосподарського призначення. Тільки те, що ця земля в основному зараз замінована, ми ще її не продали чужинцям. Запитайтеся, будь ласка, чи хоч 1/5 ізраїльської землі підлягає продажу? Друге. Закон про статус англійської мови. Якось складно Зеленському заперечити тепер статус державний українською мовою. Так от він і його шобло, яке зайшло у Верховну Раду, вигадало інший спосіб знищення української мови дуже високоточною ракетою. Страшнішою за кинджал. І ця ракета називається англійська мова. Третє, і це найважливіше, що свідчить про ідеологічну ворожу політичну силу при владі, вони не проголосували за заборону Московського патріархату. Це свідчить про те, що на чолі держави ворог. Ось з таким підсумком прийшов актор 95-го кварталу до 20 травня 2024 року. Поліція на брифінгу розповіла деталі вбивства Ірини Фаріон. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці та екс-депутатка Ірини Фаріон. Сьогодні підозрюваному у вбивстві Фаріон запобіжний захід обиратиме Галицький суд Львова. Слідство вимагає тримання під вартою без внесення застави. Правоохоронці організували брифінг, щоб розповісти всі відомі на цей час деталі справи. Подробиці від очільника МВС. На місці злочину у Львові правоохоронці знайшли кулю калібром 9х18, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, гільза від набою була спортивною. Як розповів міністр, перед пострілом вбивця наблизився до Фаріон приблизно на 1 метр. Ми знаємо, що патрони надходили до України в 2017-2018 роках кількості 1 мільйон штук. Специфічна куля не бойова, підкреслив він. Наразі гільза перебуває на експертизі. Правоохоронці намагаються встановити, де вона була придбана. Не виключено, що на чорному ринку або її купили раніше. Саме вбивство було скоєне з перероблено
стартового пістолета, підшуковували пістолет для скоєння злочину. Підозрюваний почав ще 14 травня, де переховувався підозрюваний. Слідство встановило, що підозрюваний прибув до Львова 9 липня та заїхав до орендованого через букінг житла. 14 липня він заїхав до другого житла. Напередодні вбивства 19 липня до 3-го з Дніпра до Львова йому надійшла посилка з речами, які потім він використовував для конспірації: панаму, окуляри, сумку через плече. У телефоні підозрюваного виявили книжку з секретні інструкції КДБ та ЦРУ, а також заготовлений передсмертний лист. У ньому просить передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків. Поліція перевіряє інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром УРФ та його зв'язки з Росією. Також у телефоні виявили запити в пошуку про депутатів і місце їхнього перебування серед імен нардепів від «Слуги народу» Максим Бужанський, що, кажуть батьки затриманого, журналісти зв'язалися з батьком підозрюваного. У коментарі чоловік повідомив, що він служить, а сина давно не бачив, але про його затримання дізнався від дружини. За словами батька підозрюваного, мотивів для вбивства Фаріон у сина не було, він не мав жодних українофобських поглядів. Навпаки, він закінчив курси керування БПЛА, щоб долучитися до українського війська, займався футболом, сказав батько затриманого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!